Показовий виступ капуеру, танці від шоу-балетів та пісні. Так привітав напередодні першачків із Днем знань Араїк Микартичан. Аби не йти на свято першого дзвоника до школи, підприємець влаштував свято для дітей у вихідний день. У Черкаському палаці молоді меценат зібрав всіх першокласників Південно-Західного району та 8-му школу. До Дня знань Микартичан вирішив забезпечити кожен клас ігровими наборами, які передбачені за програмою «Нова українська школа». Я це дуже давно роблю. Роблю вже останні 3-4 роки систематично, а до цього я робив 91-го року. А зараз просто бізнес цвіте, моє йде вперед, і я вирішив більше робити. І останні 10 років я ще завжди робив 91-го року, а зараз по своїм можливостям свого ж бізнесу, своїм же колективом. Він запросив всіх діток, він запросив разом з батьками, запросили до Палацу молоді, де для дітей буде концертна програма. І він, як наш народний благодійник, як меценат, подарує дітям подарунки. Подарунки якраз для того, щоб програма нової української школи впроваджувалася якомога краще. Усім класам, а це десь 21 клас, по-моєму так, по набору іграшок. Десь приблизно вийде одна іграшка на одну дитину. Це якраз дуже гарна допомога, оскільки ми не встигли запридбати матеріали для дітей за державні кошти, вони затрималися, то ігрові кімнати будуть наповнені іграшками, які придбав для дітей Раї Крафікович.